Перш за все, я дуже люблю свій народ. Я живу тут. Хочу зазначити, що в мене є можливості. Мені 61 рік. Між іншим, сталося через 2 неділі після початку війни. Мене є можливість виїхати за кордон, жити за кордоном. Мене була можливість і була статус біженця в Америку. Потрібно було взяти тільки білети. Я нікого не засуджую. Хто за кордоном зараз, чи хто в Америці. В Америці мене живуть багато моєї родини, яких я шаную, ціную, поважаю. Багато членів нашої церкви за кордоном, я їх ціную, люблю, поважаю. Це їхнє право вибору, це відноситься до права вибору. Але моє право вибору, я захотів бути своїм народом. Це мій вибір особистий. Я його нікому не нав'язую. Чому? Церква – це єдине місце, де людина знайде спокій, де людина знайде Христа, де людина знайде втішення. Коли раніше я говорив, ідіть до Христа, ідіть в церкву Божу. І ми завжди, коли йде покаяння, ми кажемо, ідіть в будь-яку церкву. Коли люди покаються в нас, ми кажемо, ви не зобов'язані ходити в нашу церкву, ходіть в будь-яку церкву. Там, де вам буде добре, та церква правильна. Ось наш наголос, як ми говоримо, завжди. Я хочу сказати сьогодні всім, хто ще не пізнав Бога, хто бореться, у кого тривоги, страхи, переживання, не йдіть в церкву, біжіть в церкву, повзіть в церкву, хапайтеся за Бога руками, ногами, зубами. Немає іншої надії, немає іншого виходу, як Христос. А ви скажете, ми в Бога віримо. А написано, стовп і утвердження істини на землі – церква. Тому біжіть в церкву, будь-яку церкву. Я не кажу навіть яку конфесію. Це не важливо. Біжіть в будь-яку конфесію, в будь-яку церкву. І хапайтеся за Бога. Він є єдина наша надія. Немає другої надії. Немає другого виходу. Раніше ми думали, о, я побудую дім трьохповерховий. Це буде щастя. За одну секунду дома не стало. О, я побудую автомобіль. Бензину не стало. Автомобілі стали. О, у мене буде електроавтомобіль, я зможу їздити. Світла не стало. О, я женюся, в мене буде красива жінка чи там чоловік. А розлучення, ті виїхали там, ті там. Немає щастя. Один Христос – це справжнє щастя. Це той вихід. І я кожен день читаю Слово Боже, молюся і скажу, не знаю, чи мене зрозуміють всі, особливо невіруючі люди, я не просто розказую йому свої нужди, я з ним спілкуюсь, я чую Бога. Він мені говорить на день, що мені робити, він підтримує мене, я слухаю голос Божий, і мені стає легше, мені стає приємніше. Мені хочеться жити, і не тільки хочеться жити, мені хочеться комусь навіть служити. І тому для мене Господь, для мене церква, Бог, церква, батьки, дружина, діти – це найважливіші слова, інституції, якщо так можна сказати, для мене на землі. Ідіть до Бога, біжіть до Бога, хватайтеся за Бога через церкву, і хай Бог благословить вас. Ви там знайдете надію.